Привіт-привіт, друзі! Привіт! Одразу хочу запитати, а що таке трансформер? Дійсно складне слово, так? Трансформер. Саша, як ти розумієш це таке слово? Що це таке? Це, наприклад, річ, яка із одної створює другу. Наприклад, було яблуко, а стало банан. Так, тобто річ видозмінилась трішки, або змінилась взагалі. А що може бути схожим на трансформера? Чи в нашому житті ти зустрічав трансформерів? І що це таке, як воно виглядає? Ну, наприклад, я бачив фільм «Трансформери», але я, ну, це фантастика, це немає такого у житті. А чи чув ти щось про будинок трансформер, або ще якісь там трансформери, такі речі, які дійсно люди використовують у житті? Я чув, що появився новий трансформер будинок, який їде біля машини. І коли потрібно, він розкладається дуже малесенький, а став дуже великий. Наприклад, був як контейнер. А став двоповерховий, гарний будинок увесь. Так, дійсно, насправді будинок-трансформер, він існує. І винайшли його нещодавно. А як ти гадаєш, чи корисні такі от трансформери для людей, для людства? Чим вони покращують нам життя і наскільки вони от комфортабельні, скажімо? Ну, наприклад, якщо усі люди будуть використовувати будинки-трансформери, то місця буде набагато більше для інших видів. Так, і навпаки, люди просто можуть купувати собі будинки. Трансформери буде більше, можна оселятися, так, людей більше жити в таких будинках, і буде таки дуже зручно. Ну і, по-перше, їх коштують, напевно, ці будинки-трансформери недешево. Так, тому що усе нове стоїть набагато більше, ніж усе старе. Але усе нове – це забуте старе. Так, це ти абсолютно правильно сказав. Ну, давайте зараз прямо дізнаємось про таку нову річ, як будинок-трансформер. Чи хотіли б ви мати будинок на колесах? Зараз ми покажемо такий винахід, що розкладається як конструктор та змінює свій вигляд. Будинок-трансформер, здатний і не на такі дива. Цей винахід є чудовим засобом для подорожей та проживання. Він так сконструйований, що його можна легко скласти та перевезти як вантаж, або у зібраному вигляді їздити світом. І вам не доведеться шукати готелі, аби переночувати. Та й брати з собою поїздку можна чи не всю родину. Будівля має один або два поверхи. Вона зроблена з дерева та скріплена металевими пластинами. Так, у будь-яку пору року будинок не дасть вам намокнути та замерзнути. У холодну погоду стіни добре зберігають тепло, а міцний дах у дощ не протікає. Також у будинку можна підключити електрику та водопостачання, а всередині створити комфортну атмосферу, зробити ремонт, розставити меблі, як того забажаєте. Знаєте, малята, я тут подумала, а як щодо такого трансформера, як парта-ліжко? Тобто можна, наприклад, в університеті або у школі під час уроків, да, сидіти за партою, а коли там настане перерва, можна і полежати, трішки розслабитись. Як тобі така ідея? Ну, це дуже гарно. Наприклад, у Китаї діти до 6 класу сплять на партах. А якщо ця кровата парта була, то вони б, їм не було так погано спати на парті. Можливо, вони б і хотіли вчитися, оскільки вони б там і відпочивали, і набиралися якихось певних знань. А як ти гадаєш, для чого взагалі люди щось винаходять таке от цікаве? Ну, наприклад, багато людей дуже ліниві. Людям хочеться те, що буде їм допомагати. Наприклад, людина не хоче йти за пультом. Угу. А її робот сам буде знаходити цей пульт. Так, або навіть цей самий пульт і вигадали такі ліниві люди, щоб не ходити, не клацати телевізор, так, просто перемикати це все за допомогою пульта. А чи відомо тобі про таку рису характеру, як винахідливість? І чи дійсно говорять, що вона притаманна саме винахідникам? Чи можна саме звичайна людина створити щось таке унікальне? Я вважаю, що усі люди винахідливі. Наприклад, якщо ти впав з велосипеду, ти винайдеш те, що допоможе дійти додому, що буде легше. Наприклад, йти з великом, як опираючись на нього.
Так, цілком вірно. Ну і взагалі я тут чула про такого англійця, його звуть Сем Х'ютон. Він запатентував таку річ, як універсальну мітлу, котра підмітає як такий мілкий, мілке сміття і крупне сміття. Тобто таким чином вона фільтрує, де велике, де маленьке. І цей винахід став популярним. Я вважаю, що якщо є пилосос, так, так навіщо це мітла? Можливо, пилосос вже придумали згодом, а мітлу все-таки придумали вже до нього. Ну і взагалі про винахідливість давайте подивимо сюжет. Що ж це таке за риса характеру? Усі ми постійно щось вигадуємо, адже це дуже цікаво. Можна вигадати якусь річ, цікаве заняття або гру. А деякі люди навіть зробили це своєю професією і можуть роками працювати над своїм винаходом. Так народжуються різноманітні відкриття, завдяки яким наш світ постійно змінюється і стає кращим. А що ж таке власне винахідливість? Риса характеру чи результат постійних вправ? Мабуть, і те, і інше. Кажуть, що винахідливість – це найяскравіший прояв творчості. А крім того, щоб створити щось принципово нове, частіше за все винахідникові потрібно добре вивчити надбання попередніх поколінь. Відомий вчений Ісаак Ньютон казав: «Якщо мені і вдалося зазирнути далі, ніж інші, то це тому, що я стояв на плечах гігантів», маючи на увазі, що він зробив власні відкриття, спираючись на роботи відомих вчених минулого. Коли людина міркує, щоб створити щось нове або вдосконалити щось зроблене до неї, вона розглядає різні варіанти, формулює думки і нарешті формує власну цікаву ідею. Може, і вам, малята, вдасться вигадати щось революційне, і саме ваш винахід не тільки увійде в історію, а й стане корисним усьому людству. А для цього цікавтеся наукою, читайте біографії геніїв та мрійте. Тоді вашій винахідливості не буде меж. Працюючи взагалі над якимось певним таким твором своїм, можна дійсно стати відомим. От, наприклад, яких ти знаєш винахідників, Сашо? Мені більш всього запам'ятався винахідник Никола Тесла. Є такий. Хто це такий? Що ти про нього знаєш, про Ніколу Теслу? В сім'ї він був не один. В сім'ї було, у нього був брат та три сестри. Він винайшов передачу енергії без дроту. Наприклад, це як Wi-Fi, передається без дроту, але можна передавати з допомогою дроту. Наскільки його взагалі розвиток цього і струму, наскільки я знаю, Нікола Тесла дійсно таки був першим відкривачем струму, і потім уже ці електростанції почали з'являтися. Наскільки він вплинув на наш розвиток, Нікола Тесла? Якщо я вважаю, якщо б його не було, ми б сьогодні не сиділи б за телевізором та ми б сиділи на полі та щось працювали, тому що усе відкатилося на 500 років назад. Можливо, так і було, тож не даремно. Багато людей працюють над спільними якимись проектами, з геніями, або взагалі створюють щось нове, і таким чином з'являються якісь цікаві винаходи. Ну, тож про Ніколу Теслу, що це за людина і чим же він іще відомий, зараз і подивимося. Одним із найцікавіших та найяскравіших вчених фізиків є Нікола Тесла. Без його винаходів наше сьогоднішнє життя було б просто неможливим. Тесла прославився своїми розробками в галузі електрики та радіотехніки. Він вперше запровадив принцип дистанційного керування, з'ясував, як можна лікуватися за допомогою струму, побудував перші електричні годинники. І це далеко не всі його творіння. Словом, геній, не інакше. Народився Нікола Тесла у сім'ї священика. На другому курсі університету розвинув ідею генератора струму. Але викладачі не підтримали молодого науковця. Згодом Тесла переїздить до Сполучених Штатів Америки, де знайомиться з відомим винахідником Томасом Едісоном. Нікола Тесла почав працювати разом з Едісоном. Та коли юний Тесла створив свій перший винахід постійного струму, його відомий колега побачив у ньому конкурента та перестав із ним співпрацювати. Втім, про Ніколу Теслу вже встигли почути місцеві
бізнесмени та запропонували хлопцю відкрити спільну справу. Так Нікола став засновником власної електричної компанії. Тесла розробив трансформатор – пристрій, що регулював напругу струму. Завдяки такому відкриттю у світі почали створювати електростанції. Отак електричні винаходи Нікола Тесли з часом вплинули на розвиток суспільства та прогресу в цілому. Дійсно, геній він і є геній. Сашо, а чи ще якісь, можливо, факти ти знаєш про цього Ніколу Теслу? Чи щось чув про нього ще? Я чув про нього, що він винайшов речі, які змогли розрушити всю планету. Але щоб ніхто ці речі не знайшов після його смерті та не знищив нашу гарну планету, він їх винайшов. Дійсно, він і покращив таким чином, і врятував нас, і землю від всякого негативного впливу, і взагалі врятував все суспільство. Тож винахідники іноді вони бувають і корисними, а іноді бувають і шкідниками. Тож давайте створювати гарні, добрі речі, які приносили б тільки користь. Ну, а на сьогодні ми з вами прощаємося, дивіться далі мультфільм. До зустрічі! Папа!